Близько півтисячі кримських татар приїхали до обійстя Нарімана Аметова у Старому Криму. Люди з усього Криму прагнули висловити протест окупаційним карателям та підтримати родину Аметова. Минулої п'ятниці окупанти викрили його з власної домівки, а тоді нещадно катували. Вони хотіли зламати Нарімана. Зламати Нарімана і щоб він працював проти них. Таким методом вони поступають не перший раз, не з першими нашими людьми. Як сказав этот Максим, як він себе назвав. Оказывается, это он государство. Его отправили в Крым, что он машина. Машина, которая будет ломать наш народ. Сегодня мы еще раз увидели лицо этой власти. Наш народ хорошо знает свою историю. Очень хорошо знает свою историю. И наш народ они не смогли сломать. Сегодня это показывает. Весь наш народ единый. Мы хотим и мы требуем от этой власти, чтобы оставили наш народ в покое. Чтобы прекратили эти репрессии. Чтобы не отправляли в Крым головорезов. Мы живем на своей земле. И мы будем жить на своей земле. Почему вы приходите к нам, одевая маски? Вы приходите к нам вооруженные, к невооруженным людям в 5-6 утра. Мы вот сейчас находимся здесь без масок, мы никого не боимся, потому что мы не преступники, чтобы кого-то бояться. Не надо одевать маски. Где этот Максим? Почему вы одели мешок человеку на голову? Спускали его в подвалы какие-то. Вы боитесь, что ли? Вы боитесь Наримана, вы боитесь маленького народа крымско-татарского. Кого вы боитесь? У вас же государство, вы же имеете автоматы, танки, самолеты. У нас ничего нету. Почему вы нас боитесь? Что вам трудно вызвать по повестке, если вы считаете, что человек преступник или совершил, или причастен к чему-то? Пригласите, мы придем. И объясним, что мы не причастны к разного рода преступлениям. Здесь нет преступников. Мы приехали в Крым, чтобы приносить добро. Чтобы укореняться у себя на своей земле. У нас большие семьи, у нас дети, у нас очень много родственников. Мы не собираемся никуда отсюда уезжать. Вы создаете давление, чтобы мы отсюда уезжали. Может быть, кто-то уедет. Но не от вашего давления, а потому что планы переменились. Никто не боится, и народ отсюда никуда не уедет. Мы, у нас есть своя культура, свой путь развития. Не надо нам ничего навязывать. Обратиться к тем людям, которые пострадали от рук ФСБ или пострадают, которые прошли пытки или пройдут, которым предлагали сотрудничать или будут предлагать. Не молчите, выходите и говорите. Вы обманываете себя, думая то, что они отстанут. Это я знаю по себе. Меня преследовали с 2014 года. Был обыск в 2014, потом преследовали, угрожали. Потом был в 2016 году обыск. Также меня преследовали и угрожали. Я обманывал самого себя. Думал, они отстанут. Но я не разглашал. И это была моя ошибка. Не делайте моих ошибок. Выходите и говорите. Наш народ не сгибаем. Есть такие сильные личности. Мы приехали высказать наше возмущение тому, что творится. Во дворе 21 век, а у них методы средневековья. Даже скотина не позволяет так издеваться над другой скотиной, как здесь, а издеваться над нашими братьями, вообще над людьми.
Вообще, мое очень глубокое возмущение к этому. Мы пришли поддержать брата. Вот весь джимат, который приехал с разных уголков Крыма, приехали поддержать. У нас, как и всегда, была мирная борьба эта. Мы приехали из Симферополя поддержать нашего брата Наримана Аметова. С каким посылом мы приехали, пусть он знает. Неважно, знает ли он лично каждого из нас или нет, но пусть он всегда знает, что мы рядом с ним. Мы всегда поддержим его максимум, чем можем. Сегодня мы можем поддержать его словом и своим присутствием здесь. Мы против того, что с ним произошло. Мы против того, чтобы это происходило и в дальнейшем с любым, не только с крымским татарином или с мусульманином, с любым человеком. Это противозаконно. Народ требует, чтобы люди, совершившие это, были наказаны. Они дошли до того, что вылавливают из числа наших ребят и заставляют их работать против своего народа. Эти пытки, если бы на них использовали, они бы, может, и сами бы не делали. Приехал сюда поддержать нашего брата, которого незаконно пытали электрическим током. И я хочу вам сказать одно. Не думайте о том, что Аллаху неведомо то, что творят сегодня беззаконники. Аллах всего лишь вам дал срок. Я приехал поддержать своего брата. Вы незаконно это все думали. И я думаю, вся эта преступная банда, которой руководит глава государства, должны пока понести наказание. На знак протесту кримські татари підписали колективну заяву про катування Нарімана Аметова. Люди чекають реакції від очільника окупаційного Кіровського районного МВС, російського генпрокурора, омбудсмена Тетяни Москалькової та інших. Жалоби були написані, і зараз общественность буде підписувати їх. От лица общественности будут подаваться они дальше в инстанции. И народ будет следить за ходом событий, не оставит это так, потому что уже надоело всему народу, надоел этот беспредел в отношении крымско-татарского народа. Даже если ничего принято не будет, то в любом случае мы будем отстаивать свои права, отстаивать свои интересы и добиваться того, чтобы ни один человек, ни один крымский татарин, ни один вообще незаконно задержанный или обвиненный, оклеветанный в чем-либо человек, не подвергался пыткам со стороны кого-либо. Наріман Аметов публічно розповів про тортури, які пережив після викрадення. Його відвезли, ймовірно, до Сімферополя і закрили у підвалі, де було щонайменше п'ятеро окупаційних силовиків. Один із них назвався Максимом і уточнив, що приїхав до Криму, щоб, мовляв, розв'язувати язики. Тортурами електричним струмом Нарімана Аметова змушували пройти перевірку на детекторі брехні. Апарат показав його невинуватість. Окупантів цікавили питання відносин Аметова з українськими органами влади та спецслужбами, а також його ставлення до терористичних організацій. Це тривало протягом півтори години. Потім дали текст, який Наріману необхідно було озвучити перед відеокамерою. За словами Нарімана, його змушували підписати документи, де було сказано, що він не має претензій до силовиків, про визнання злочинів та про співпрацю. Тиша на фронті не протрималася і двох днів. Російські окупанти порушили чергову домовленість про припинення вогню, погоджену тристоронньою контактною групою. По оборонцях «Золотого 4» та «Шумів» на Донеччині били з 82 та 120-міліметрових мінометів. Крім того, російський безпілотник перетнув лінію фронту на Луганщині. Українські захисники відновили тишу вогнем у відповідь, але на ранок п'ятниці зафіксовано ще два обстріли. Також із застосуванням артилерії. В напрямку Новозванівки ворог вів вогонь із танкових протитанкових гранатометів. Поблизу Мар'їнки противник здійснив обстріл з мінометів калібру 120 мм. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил внаслідок дії ворога немає. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Підрозділи об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації.
Незаконно відвідувала окупований Крим і вирішила податися до Києва. Українські прикордонники не пустили 21-річну порушницю, яка виявилася російською моделлю на ім'я Еліна Бурлакова. До столичного литовища імені Сікорського вона прибула рейсом з Варшави. Під час проходження контролю з'ясувалося, що в липні цього року вона відвідала окупований Крим для фотозйомок, а до півострова потрапила літаком з Москви. В найближчі 3 роки Бурлакові заборонено потикатися до України, а також треба сплатити штраф у трохи більше 5000 гривень. У своєму інстаграмі порушниця порадила не викладати світлин з окупованого Криму. Якщо в течение этого периода ви попробуєте уехать на територію України, у вас буде продлен запрет в'їзду на територію України до 10 лет. А також вас привлечено к адмінответственности. Іншу росіянку, цього разу акторку Алісу Шитікову, завернули на литовище Бориспіль. Охоронці кордону з'ясували, що восени 2017 року вона незаконно відвідувала окупований Крим. Там знімалася у серіалі «Ульотний екіпаж». Наріман Джелял закликав Верховну Раду України якнайшвидше ухвалити закон про політ в'язнів. Звернення від першого заступника голови Меджлісу, якого окупанти незаконно тримають під вартою, опублікував адвокат Микола Полозов. Наріман Джелял подякував усім причетним до підготовки документу та нагадав, що на 8-му році окупації Криму бранці Кремля продовжують боротьбу за нашу спільну свободу. Владислав Єсипенко, якого я нещодавно нарешті зустрів у в'язниці, Раїф Февзіїв, якого абсолютно безпідставно звинувачують у тероризмі, Асен Ахтемов, що пройшов крізь тортури. Кожен політв'язень продовжує боротьбу за власну і нашу спільну свободу. Звичайно, ми раді дізнатися, що Верховна Рада України почала роботу над законопроектом щодо політв'язнів. Закликаю народних депутатів щонайшвидше допрацювати цей документ та прийняти в остаточній редакції. Я хочу висловити подяку всім, хто причетний до розробки законопроекту, підтримував його та продовжують над ним працювати. Особиста подяка президенту України Володимиру Зеленському, який продовжує роботу щодо захисту і звільнення українських бранців Кремля. 16 грудня Верховна Рада України у першому читанні підтримала законопроєкт про соціальний та правовий захист осіб, які позбавлені волі внаслідок збройної агресії Росії проти України та членів їхніх родин. Законопроєкт покликаний захистити полонених, цивільних заручників і політичних бранців, які потрапили в полон. Документ передбачає створення комісії щодо встановлення факту позбавлення волі внаслідок агресії проти України. Єврокомісія запустила юридичну процедуру проти Польщі. Раніше Брюссель та Варшава не змогли вирішити суперечку про верховенство права. Польська влада мала 2 місяці, щоб пояснити, чому Конституційний суд країни підтвердив перевагу національної конституції над законодавством Європейського Союзу. Проте домовитись не вдалося. Ми також вважаємо, що Конституційний суд Польщі більше не відповідає вимогам незалежності та неопередженості. Євросоюз – спільнота цінності та права. Незалежно від того, де проживають європейці, ми маємо захищати їхні права. Ще наприкінці жовтня Європейський парламент більшістю голосів ухвалив резолюцію, в якій закликав Єврокомісію подати до суду на Варшаву, а також відмовити їй у виділенні коштів із фондів ЄС. Тепер ця вимога, можливо, буде виконана. Влада Польщі каже, що не згодна з рішенням Єврокомісії. Якщо Єврокомісія продовжить йти шляхом поділу держав-членів та органів управління у Брюсселі, це означає, що ми йдемо шляхом демократичного узурпації влади. Заступник міністра юстиції Польщі Себастьян Калета написав у Твіттері, що рішення Єврокомісії – це напад на польський суверенітет та Конституцію України. Якщо Європейський суд ухвалить рішення на користь Брюсселя, Польщу можуть позбавити доступу до фондів ЄС, створених для того, щоб допомогти країнам-членам відновити економіки після пандемії. Молоді, хоч усі на світі, та моє не отримав серце. Незалежне і свободне, я смачна, але страва з перцем. Хоч загарбаєш цілий всесвіт, ти на мене не маєш права. Ти купити мене не зможеш, я смачна, але з перцем страва.
Про соціальні проблеми піснею кримсько-татарська співачка Ельзара Баталова презентувала кліп «Страва з перцем». Його задумали і зняли ще 4 роки тому. Але зараз він актуальніший, зауважує співачка. Це незалежний художественний взгляд на происходящее в нашій країні, вообще в цілому світі. Поскольку я відкриваю некої рани соціальних явлень, благодаря в кліпі, благодаря волшебству. У мене є волшебні очки, благодаря которым я вижу суть происходящего. У кліпі Ельзара виступає в ролі журналістки, яка говорить правду в політичному ток-шоу, де олігархи та депутати показують своє справжнє обличчя. Справа, молоді хоч всім на світі, я моє не отримав серце, незалежне і свободна, я смачна, справа. Об'єднання та нормальний людський діалог між членами родини, друзями, колегами, політиками та різними країнами може допомогти вирішити всі соціальні проблеми, впевнена співачка. Кримськотатарський народ очень настрадався. Ми, як ніхто, знаємо, що таке соціальна несправедливість. Ми стремимося до соціальної справедливості во всьому світі. І зараз час таке об'єднання. Об'єднання, навіть в Давосі недавно об цьому говорили, о соціальній справедливості і об'єднання всіх людей. Слова пісні та музику до неї написав український композитор та режисер Сергій Круценко. До зйомок кліпу долучилися як аматори, так і професійні актори. Серед них Дмитро Оськін, який зіграв роль олігарха. Також у зйомках взяла участь танцівниця Анастасія Савенко. Вона знялася в епізоді, де порушується проблема якості освіти. Виконавчим продюсером кліпу є Андрій Волошин. Нас цікавлять соціальні конфлікти. Соціальні конфлікти в тому сенсі, як їх розв'язувати, як їх позбуватись, як їх переживати і йти далі. Нам взагалі як суспільству, як Україні, як розвиваючійся державі. Окрім української, є ще й турецька версія пісні «Ачтим Єлькен Ларімі» – «Підняла вітрила». Вона була створена в колаборації з відомим композитором та поетом Ерханом Гулейрузом. Наступного року Ельзара Баталова презентуватиме її в Туреччині на телеканалі ТРТ «Мюзік». Інна Полякова, Іслям Пінка, Заман, АТР.